На цьогорічному запливі зібралась понад сотню юнаків та дівчат з різних районів Миколаївщини та сусідньої Кіровоградщини. Серед учасників 13-річна Марійка. Дівчина ходить на байдарці, якій дала ім'я. Ластівка. Не знаю, літає як ластівка. На каної там стоять на колінах, а на байдарці можна сидіти. Потім на байдарці весла з двома лопастями, а на каної з одною. І на байдарці проще перевагу тримати. За призові місця між собою змагались юнаки та дівчата віком від 13 до 16 років. Таня, Таня, поїхали, Танюшка! Поїхали, Таня, поїхали, Таня! Таня, Таня, поїхали, Танюша! Танюшка, поработай, поработай, Таня! Зараз буде змагатися, старші юнаки будуть змагатися 3 тисячі метрів, а младші – 1,5 тисячі метрів, 1500 метрів. Потім перші 10 чоловік, які вибувають у цих змаганнях, будуть ще проходити дистанцію 200 метрів. Ні, ну проходжена дистанція – це. Хто перше займає місце, у нас спорт дуже простий. Хто перше на фініші, то ти чемпіон. Серед глядачів – тренери та родичі спортсменів. Ну, це його вибір був. Ми підтримуємо. Це взагалі чоловічий такий спорт, тому ми його підтримуємо всією сім'єю. Ну, ми взагалі кажемо, головне – участь, а не перемога. Але цього потрібно прагнути. Він переживає дуже сильно. Сильно переживає. І ми переживаємо разом із ним. Андрій, ще, Андрій, ще! Ірін, поїхав! Андрій, ще, давай, не об'їхав! Давай, давай! Такі змагання у Миколаєві відбуваються щороку. Цьогорічний заплив став 17-м. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.